Гурський. України. Не бачить екрана, ви бачите. Ярослав Гурський. Він буде в червоному трико і в синьому його суперник з Києва Тарас Маркович. У півфіналі Гурський переміг Василя Курдова з Одеси з рахунком 11-0. В чвертьфіналі Гурський здолав з рахунком 4-0 супротив представника Донеччини Максима Кізюка. І в одній восьмій фіналу кваліфікації Гурський здобув перемогу з рахунком 3-0 над киянином Сеєрдзою Гашимовим. Ось на ваших екранах. Його суперник Ярослав Гурський, в синьому трико. Тарас Маркович в синьому Маркович, трико. Тарас. У півфіналі Тарас переміг Георгія Казанджи, представника Одеси. Двоє одеситів програли в півфіналі 14-4. Майже 8 секунд залишалося за закінченням поєдинку. В чвертьфіналі Маркович переміг за рахунком 10-0 Віталія Власюка з Житомирщини. І в одній восьмій фіналу він переміг Владислава Яцьковського з Херсонщини з рахунком 11-0. Петрик Віктор. Ну, ось за ваші екрани ви зараз бачите Марковича. Зараз представлять учасників фіналу греко-римській боротьбі. І синхронно стартують його суперник, борець фінальних поєдинків. Ну, нагадаю, що Курочкин, так ми Ігор. З вами 61 кілограм. Тут цікаво, що як і 57 тут було, стартували в турнірі 13 борців. Тож зараз досвідчений спортсмен Ярослав Гурський. Фінальні суточки на кілометрі. Вихованець Львівського фахового коледжу спорту. Ну і ось розпочинається. Так, Гурський в червоному трико, нагадую. Представник Івано-Франківщини Маркович в синьому, представник столичної школи боротьби. Ну, обидва мають достатній досвід виступів на міжнародній арені, ну, але зараз це все відходить на другий план. Тут хто зараз, саме тут, у Львові, в цій сутичці отримає перемогу, той і стане чемпіоном України. Бачимо так, Маркович захопив центр, Гурський пройшов в ногу, захопив ліву ногу суперника. Правда, Маркович не дозволив розвинути атаку, тут поки що, ну, подивимось, суддя не буде довго чекати, тому що піднімає. Ну, тут зайшла, як кажуть, глухий кут ситуація. Тут захопили один ногу, інший там намагався. Ну, не було перспективи ні в одного, ні в іншого розвитку атаки, тому абсолютно справедливо. Рефері піднімає борців у стійку. І, ну, тут порівняння з попереднім фіналом Маркович і Гурський більш активно починають. Зараз захопив ліву руку суперникам Гурський. Рефері, один з бокових арбітрів, підняв. Попередження для Марковича, але інші арбітри це не підтримали, тож рахунок у нас 0-0. Хвилину 15 вже провели атлети на килимі. Ще раз хочу відзначити, що дуже просто чудова організація змагань, особливо з огляду на те, що який зараз непростий період і дуже потужний склад учасників. Ну, звичайно, тут, адже наближаються європейські ігри, змагання, які пройдуть в польському Кракові, і де будуть виборюватися ліцензії на Олімпійські ігри. Ось зараз бачимо Гурський. Робить, тут намагає зробити розтяжку супернику, що дають 2 бали Гурському, але він продовжує свою атаку і намагається зараз. Є в нього тут шанс покласти суперника на лопатки. Дивимось, тут бачите, вже троє на килимі. Арбітр також тут дивиться, ну, дуже критично
складна зараз ситуація для Марковича. Ну, але поки що Гурський не може дотиснути суперника повністю, покласти, кажуть, зафіксувати його лопатки на килим, але не полишає. Ще тут не все так просто. Дуже важко зараз, звичайно, Марковичу тримати оборону в такій ситуації. Такий дуже велика затрата енергії, адже, як кажуть, на краю поразки був Маркович. І зараз один бал заробив вже Маркович. Рахунок стає 4-1. Ось 4 бали поспіль. Але зараз вже Маркович має ще 20 секунд до закінчення першого періоду. Але відстояв тут Гурський. В обороні добре відпрацював, не дозволив виконати Марковичу накати. 4-1. 15 секунд до перерви. Ну, зрозуміло, що хлопці трішки так же енергії потратили добряче. І бачимо, що Маркович так поглядає, напевно, вже думає про те, як в другому періоді. Ну, закінчили хлопці боротьбу в першому. Так. Гурський так чисто символічно, можна сказати, зімітував атаку вперед. Чують аплодисменти. Ну, це аплодисменти для представника Івана Франківщини Ярослава Гурського. Він попереду 4-1. Ну, так, дуже активно він почав. І, як кажуть, не одразу, але гнув свою лінію і таки зумів максимум витиснути з того, що було. Ви дивитесь зараз повтор. От бачите, дуже, насправді, дуже близький був до чистої перемоги на туше Ярослав Гурський. І можна сказати, що десь так Тарас Маркович зумів все ж таки втриматися, переноситься продовження боротьби в другий раунд. Розпочинається, він дуже швидко проходить тайм-аут між періодами, лише 30 секунд, колись була хвилина, ну, але вже давно тут 30 секунд, тому тут, дай Бог, відновитись. Ну, послухав, напевно, Маркович рекомендації своїх секундантів. Ну, звісно, що зараз Марковичу потрібно десь ризикувати, ну, але ми в попередньому поєдинку бачили, як буквально за 30 секунд все вирішив Керімові, довів справу до завоювання золотої медалі практично. Ну, але в нього ситуація була, там було 1-0, він вигравав після першого періоду. У Марковича ситуація гірша 1-4, зараз ще він віддав ногу супернику. Тож Гурський, бачимо, зараз намагається скористатись тут. Захопив він праву стопу суперника, але виривається Маркович. Більше того, він заходить за спину суперника. Рахунок стає 4-3, вже лише один бал. Ну, незадоволений тим, що піднімають стійку борців, звісно, Тарас Маркович. Звісно, що він сподівався ще, адже лише один бал він поступається зараз Гурському. І, ну, Тарасу потрібно як мінімум двобальний прийом виконати, двобальну технічну дію. Ну, для того, щоб зрівняти рахунок, йому достатньо виштовхати суперника за кіли. Тоді рахунок буде 4-4, але Гурського дії по 2 бали. Ось бачимо, знову захопив праву ногу Ярослав Гурський. Ну, ось бачить такий дуже непростій ситуації зараз Маркович. Гурському хвилина 20 до закінчення другого періоду. Хвилина 15. Ну, Марковичу потрібно вже тут, бачимо, що так постраждав ніс Марковича, але кров не йде, тому сутичку не зупиняють. Ну і зараз Маркович, звісно, так по-своєму не стільки думає, напевно, про атаку, скільки все ж таки, ну, сушить боротьбу, але сушить і робить це в межах правил. Ну, вже менше хвилини залишається Марковичу, ну, але дуже тут також, знаєте, низький рахунок, лише один бал попереду борець з Івано-Франківщини. І багато тут болівальників, ну, багато є і львівських болівальників, які добре знають Гурського. І, звісно, приїхали з Івано-Франківська, що тут їхати трошки більше 100 кілометрів. І так 30 секунд до закінчення. І зараз же Маркович захопив спину суперника і близький до того, щоб зайти
але тримає правого суперника. Тут ви подивіться, 20 секунд. Перепригав Маркович руки суперника. Ну і що? Але знову попадає в полон права нога Марковича. Вже останні секунди, і 2 бали заробляє Гурський. Рахунок стає 6-3, і Ярослав Гурський стає чемпіоном України. Ви бачите, як трибуни вітають борця в червоному трико. 6-3. Перемога. Бачимо. Практично. Петрик Віктор. Тут було, можна сказати, що практично в рідному місці виступав Ярослав Гурський. Здобуває він перемогу, звісно, отримавши ушкодження Тарас Маркович. Тож Ярослав Гурський на наших екранах, новоспечений чемпіон України. Дивимось з вами повтори. Ну і нагадаю, що бронзові медалі у цій ваговій категорії здобули одесит Георгій Казанджи і